Доброго дня всіх з професійним святом. Ви знаєте, перебуваючи в цьому приміщенні, оглядаючи експозицію, відчуваєш себе в Європі. І тепер наше спільне завдання, щоб ці всі гарні споруди, які намальовані, багато інших, які ще будуть розроблені проекти, стали дійсністю і прикрасили наше місто. Зробили його дійсно сучасним європейським містом. В цьому я підтримку міської влади архітекторам гарантую. І дуже тішить те, що відкрився факультет, що він працює, він показує чудові результати. Ми спілкувалися з професором цього викладацьким складом університету, і деякі наші напрацювання вже починають реалізовуватися. В тому числі ми говорили про те, що нам необхідно спільно працювати над міським середовищем. І як одна з ідей була обговорена ідея реновації зелених насаджень на центральних вулицях міста Чернівці. Університет долучився, і біологічний факультет, і факультет архітектури, і міська влада з свого боку. І продовження цієї, скажімо так, ідеї сьогодні на апаратній нараді виявилося, що у нас є спеціальне обладнання, яке дозволяє викорчовувати зрубані дерева і на їх місці в центрі міста сажати нові. Чому це не робилося, це питання відкрите, але в вересні місяці, я думаю, що ми спільними зусиллями декілька вулиць нашого міста озеленимо з урахуванням всіх сучасних норм. Хочу ще раз привітати всіх свята, побажати нам всім, в першу чергу, миру. І щоб під мирним небом ми здійснювали всі наші плани. Дякую.